підтримували бюджет за принципом, чим гірше, тим краще, тим це рейтинг для вас там особисто, для ваших колег, які не підтримували бюджет. Якщо об'єктивно розібратися і підійти там з приводу видатків на медицину, на освіту, на підвищення мінімальної заробітної плати, ви проти цього чи ні? Яка об'єктивна оцінка з приводу бюджету? Ну, дивіться, ми тільки що почули казку про те, що у нас все прекрасно, що всім живеться добре, ніякої корупції немає, і бюджет у нас взагалі спрямований на розвиток бізнесу, олігархів не підтримує ні в якій сфері і так далі. Тепер давайте подивимося на реальні цифри. Тобто я не знаю, я ж не зараз не хочу вам розказувати якусь там партійну казку про те, як треба говорити. Я зараз давайте поговоримо по факту, як є по бюджету. По бюджету є так. Перше. Бюджет цей спрямований на те, щоб 50 мільярдів гривень заплатити за субсидії, з яких платиться напряму власникам компаній, які видобувають нафту і газ в Україні, які сьогодні власниками обленерго в тому числі. Хто це є? Хто це є? Хто ці люди є? Ахметов раз, саме найбільший видобувник газу в Україні. Ахметов раз, Злачевський 2, це регіонал, Коломойський 3, Пінчук 4, Родина пов'язана з Аваковим 5. Тобто ці люди сьогодні отримують надприбутки за рахунок того, що ми маємо шалені тарифи, неадекватні абсолютно, і непрозорі, і нечесні. Тому що прем'єр каже, що це чесний бюджет, а вони нечесні. От. І з кожної тисячі гривень за газ ці люди отримують мінімум 580 гривень в своїй кишені. Виникає питання, чиї інтереси захищає цей бюджет? Відповідь – цих олігархів щонайменше. Друге питання – чи цей бюджет підтримує середній бізнес, бізнес і ріст економічний цілого загалом. Давайте подивимось. У нас є більше як 600-700 тисяч громадян України, які займаються дрібним підприємництвом. Вони сплачують єдиний податок, вони є так званими ФОПами, фізичними особами-підприємцями, яким уряд запропонував і більшість підтримала, щоб податкове навантаження на цих людей зросло вдвічі. Це, як правило, більшість самозайнятих людей, які самі займаються своєю підприємницькою діяльністю дрібною і заробляють собі на життя. Я запропонував, і партія «Воля» запропонувала, залишити їхній податок, єдиний соціальний внесок на рівні 1600 гривень, прив'язавши до мінімального прожиткового мінімуму. Не до заробітної плати, яка 3200, а до мінімального прожиткового мінімуму. Ви думаєте, хтось це підтримав у парламенті? Ні. Тобто на них тиск збільшили вдвічі. Наступне. Якщо ви цей підприємець дрібний, і ви не працюєте цього року, то відповідно ви не сплачуєте цей податок, тому що ви не працюєте. Ви пишете офіційний лист, що ви не маєте, що ви поки що не працюєте, і ви не платите цей ЄСВ. Наступний рік працюєте ви чи не працюєте, немає ніякого значення. Ви зобов'язані платити. Вам треба або піти закрити цей ФОП, або платити податки. Наступне. Місцеві бюджети – це абсолютно прямий грабіж місцевих бюджетів. Місцевих бюджетів. Пояснюю чому. Перший раз за 25 років все те, що стосується освіти і охорони здоров'я, це захищені статті, які окремою субвенцією з державного бюджету, тому що це Конституцією гарантовано, освіта і лікування сьогодні, поки що ще ніхто це не відмінив, але це є захищені статті. Що зроблено цим бюджетом? Комунальні послуги платяться з місцевих бюджетів, всі комунальні послуги, світло, тепло, абсолютно всі, вузгаз і все інше, по цих космічних тарифах. А зарплати вчителям-лікарям платяться з державного бюджету. У мене виникає питання, звідки у місцевого бюджету можуть бути гроші? Для того, щоб гарантії, що їх там немає. Щоб ж віддали повноваження в питаннях акцизів на місця. Так. Не де гарантії, що їх там немає? Їх там немає точно, тому що в минулому році, коли ці видатки здійснювалися за рахунок державного бюджету, за рахунок по маленьким тарифам, то місцеві бюджети виросли всього-навсього на 20-30-40 інколи відсотків, і це дуже позитивно, але вони не мали цього навантаження. А скільки тоді навантаження зросте? Так, це навантаження зросте мінімум на половину їхнього бюджету, що найменше, тому що це найбільші витрати. Візьміть будь-який бюджет районної ради, будь-який інший бюджет. Освіта і наука, освіта і охорона здоров'я – це 80% всіх видатків. Тому, що каже держава? Якщо не буде вистачати на комунальні послуги, ми даємо окрему дотацію і будемо це підтримувати. Окрему дотацію. А за цією дотацією звертайтесь до губернаторів, обласну державну адміністрацію. І вони вам, якщо вам не вистачає коштів на освіту і на охорону здоров'я, на комунальні послуги, звертайтесь, будь ласка, до губернатора. Що це означає? Це означає, що всі сьогодні будуть залежати від вертикалі виконавчої, від губернатора. Кожне село, кожне селище, кожний район, кожне місто буде залежати.
Як це називається? Далі. 5% акциз, який раніше отримували, і це було основним бюджетоутворюючим податком для кожного села, селища, міста, для кожного. 5% акциз за паливо. Значить, цих 5% зараз забирають в центр і кажуть, що... і ми вам будемо автоматично перерозподіляти. Я розумію, що якщо сьогодні ми маємо ситуацію, що, як пан каже прем'єр-міністр, що не вистачає, що хтось там обходить, що хтось обходить ці платежі і не всі сплачують податки, то це не означає, що треба знову ж таки забрати ці податки з місцевих бюджетів, і це не означає, що треба тепер ставити їх в залежність від губернатора, в залежність від центральної влади, для того, щоб автоматично чи не автоматично їм повертати назад. Наступне. Коли ми говоримо про те, що коли порушується кримінальна справа проти злочинців, то слідчий і чи прокурор подає до суду дозвіл і подання, щоб суд ухвалив рішення доступу до всіх персональних даних, до банківської таємниці і розкрити банківську таємницю. Це коли ми говоримо про те, коли якісь злочинці щось вчинили. Що ми маємо в цих законах, які проголосували мої колеги, які проголосували більшість? 15% українців, 15 мільйонів українців мають гірший правовий статус, чим злочинці в кримінальних справах. Пояснюю чому. Тому що до 15 мільйонів українців уряд, Міністерство фінансів має безперешкодний доступ, без рішення суду, до всіх їх банківських рахунків, до всіх їх банківських документів, навіть без рішення суду. Чому? Тому що, виявляється, вони беруть субсидію або вони отримують якусь іншу державну допомогу. Та почекайте. Спочатку ми створюємо умови, коли людина не може не отримати субсидії, тому що піднімаємо зашкально тарифи, фактично грабуючи кожного. Після цього кажемо, що ми вам дамо ці субсидії, а після цього законом говоримо, що ми з вас знімаємо будь-які ваші законом і Конституцією встановлені права стосовно вашої приватності, стосовно доступу до ваших персональних даних, стосовно доступу до ваших банківських. Ну, але дивіться, от пан Олег згадував про Нафтогаз, через Нафтогаз проганялося 200 мільярдів. Послухайте, Нафтогаз контролюється урядом. Нафтогаз – це державна організація, це не приватна організація. Тому коли спочатку вони крадуть через Нафтогаз, а потім поміняли схему і крадуть фактично тепер частково через бюджет, а іншу частину забирають з людей, ті, які платять, тому що частина людей платить, а частина людей йдуть з бюджету. Тому це дві різні речі. Йдемо далі. По сільському господарству мій колега сказав, що ми підтримуємо малих підприємців. Та навпаки, є два сьогодні круті агрохолдинги, самі великі. Це Косюк і Бахматюк, які заберуть 80-90% всієї підтримки сільського господарства. Знаєте чому? Та тому що ви прописали в цьому проєкті бюджету, ви прописали в відповідних законах, що в залежності від того, який в них обсяг реалізації, скільки вони грошей отримують. Так яка наша державна політика? Наша державна політика полягає в тому, щоб на селі підтримувати тих, хто є малими фермерами, тих, хто створюють робочі місця, ті, хто хочуть працювати на землі, чи ми підтримуємо величезні агрохолдинги, які і так сьогодні мають мільярдні статки і прибутки. Тому, коли ви говорите про те, що цей бюджет спрямований для того, щоб підтримати малих фермерів, навпаки, він спрямований для того, щоб олігархам, латифундаторам дати 80-90% коштів, а потім далі те, що залишиться крихти, можливо, в якийсь спосіб там щось трошки імітувати на рахунок малих фермерів. Пане Олеже, будь ласка, відреагуйте. Трохи дійсно смішно виглядає. Відповідно, цьому бюджету виключно конкретно сказано, що 2 мільярди допомоги будуть укладатися саме дрібним фермерам, де визначено більше, не більше 300 гектарів площі. І саме в тих напрямках переробка, тваринництво, садівництво. Відповідно, ті агрохолдинги, про які кажуть, мають значно... Пропорційно обсягу реалізації. Повірте, більше мають ніж 300 гектарів. Пропорційно обсягу реалізації. А обсяг реалізації порівняють. 2 мільярди йде виключно на дрібне фермерство з визначеною кількістю площі, земельну ділянку, до 300 гектарів. Це перше. Другий момент. Відносно акцизів, які нібито були серйозною добавкою до бюджету. Сталася парадоксальна ситуація, що відповідно акцизи упустили на місця, але відмовлялися ремонтувати ту частину державної дороги місцевої громади, які проходять через ці населені пункти їхні. І очевидно, але користуються всі. Тому відносно того, що перебільшення відносно акцизної частки в місцевих бюджетах, я вам скажу наступне. В 90% селах України заправок взагалі немає. Так, а відповідно до продажу лікароводичного, там теж дуже серйозні проблеми. Не може з місцевого бюджету ремонтуватися державна дорога. Пане Олеже, ви цього не знаєте чи що? Це є державні дороги. Не можуть ремонтуватися за рахунок місцевих бюджетів державні дороги. Про що ви взагалі послухайте говорите? Послухайте мене. Я був селищною головою і говорю. Ви ж просто говорите те, що відповідає законодавству. Послухайте, місцеві дороги теж
ремонтуються з державного бюджету у вигляді надання субвенцій з державного бюджету. Правильно. І зараз це саме робиться. Але з місцевого бюджету ви не можете державний ремонтувати. І саме це зараз робиться, щоб це трохи навести порядок в будівництві і ремонту доріг місцевих. Чому акцизи забрали? Третій момент. Відносно акцизу я вам пояснив. Заправок, а в деяких взагалі отут, де питання перерозподілу, тому що в мене, коли місто має фактично акумульовано всі заправки, а села довкола не мають ні одної заправки, весь акциз і жителі сіл фактично заправляються, платять сільські жителі у бюджет міста. Ви вважаєте, що це правильно, треба, що акциз забрали з місцевих? Зменшили і перерозподіляють. Так, хто буде це правильно робити? Другий момент. Відносно комунальних платежів і тарифів. Давайте. Дуже просто робиться. Ми робимо це зараз, що робили Польща і Литва, і Прибалти 25 років назад, і ми це мали зробити давно. Але, знаєте, не від нас залежить тарифи по ринкових цінах, щоб не грабувати, щоб їх не грабувати державного бюджету. І тому не вина моя, ні ваша, а попередній уряду, це що обленерго, облгази були приватизовані. Але їм обломали надходження бюджет. І те, що Нафтогаз, який раніше брав з державного бюджету 200 мільярдів, а зараз і був збитковий, а зараз він має прибуток 28 мільярдів, вже говорить, що правильним шляхом йде. Так це і державний момент. Нафтогаз. Правильно, так, а тоді ж він і брав через фірми прократи. Так, виходить, що влада грабувала людей? Тому, через ні, державний Нафтогаз? Ні, бо саме через ці кошти йде фінансування програми «Теплий дім», заощадження і енергозбереження, і розвиток вітчизняного газобудування іншого ринку. Тому я просто хочу сказати, знаєте, пане Юрій, з великою повагою до вас, ніколи люди в будь-якому світі не будуть задоволені підняттям тарифів, але треба модель відрувати таким чином, щоб було оптимальне надходження бюджету і оплата. Комунізм скінчився і халявного газу пане ніколи Лежа, не буде. Можна відрегувати? Пане Лежа, дозвольте. І... З приводу от комунальних так, закладів, так. І з приводу отримання органами місцевого самоврядування, об'єднаними громадами, там, можливо, також, от зростає навантаження так на їхні бюджети місцеві. З іншого боку, от ви не згадали про те, що є субвенції напряму 9 мільярдів. Місто не напряму, а через ОДА. Давайте це різні речі. Дивіться, я є депутат-мажоритарник. Зараз фактично всі заклади, школи, лікарні, ФАПи, де заміна вікон не розберігаючи, утеплення. Через заміна через субвенції, так? Через субвенції. Через тобто субвенції? Питання стоїть в іншому. Через які що низькі тарифи ніколи не стимулювали населення і бюджетні установи до заощадження. І це була проблема України. В чому вона це полягала? Тому що на газових схемах сиділи певні політики колись. І їм було вигідно, щоб не було заощадження, щоб люди побільше спалювали, бо з кожного кубометра мали маржу. Пане Олеже, рівно навпаки. Тому що якщо, послухайте, якщо районного і районний відділ освіти мав певне фінансування на зарплату і на енергоносії, і зекономив витрати на енергоносії, районний відділ освіти, ніякі не олігархи, а районний відділ освіти, який опікується школами. І вони зекономили, десь прикрутили газ, десь дітей відправили на там один день-два зекономили, то вони ці кошти якраз використовували на вікна, на двері, на утеплення і на енергозабезпечення. Стосовно шкіл. Але зараз на цих грошей не буде. Тому що ці гроші зараз всі йдуть в державний бюджет, і вони не повертаються назад на рівень освіти. Вони повертаються губернатору. І місцевий бюджет, місцевий, підкреслюю, це міст районного значення міста, це міські бюджети, це районні бюджети, обласні бюджети мають це утримувати. У них немає такої кількості доходів. Немає. Тому зараз вони прийдуть до губернатора і будуть просити дати їм гроші, яких у них не вистачає. Це по-перше. По-друге, ті доходи, які вони отримали власні 30-40% додаткові, вони також вирішували масу питань, які до цього часу роками не вирішувались. А пан Гройсман, уряд, каже, що так як у них напухли бюджети, в них виросли бюджети, це прекрасно, що місцеві бюджети ставили себе краще почувати. Давайте все заберемо. Давайте, нехай вони за державу і сплачують, саме сплачують за комунальні послуги. Так мало того, вони перекинули на місцеві бюджети не тільки це. Вони перекинули оплату, вдумайтесь, ветеранів війни, коли в нас іде АТО, коли в нас іде війна, всі послуги, всі пільги і всі платежі по ветеранам війни, ветеранам праці, інвалідам, дітям, які не мають батьківської опіки і піклування, також тим людям, які взяли дітей-сиріт, чорнобильцям всім, вони це все перекинули на місцеві бюджети. Давайте, я також мажоритарник, у мене недавно був прийом, який почався в 15-й годині дня, закінчився в 6-й годині ранку, було 130 людей. Прийшло щонайменше 8 чорнобильців, які принесли мені всі офіційні документи про те, що вони ні одної копійки
копійки не можуть уже навіть зараз, послухайте, почекайте, навіть зараз отримати. Знаєте чому? Тому що місцевий бюджет має нуль. А в цьому році, в 16-му, вони мали відшкодовувати. Так от, наступний рік. Вони має нуль, чи бюджет не запланував на них? Це зовсім різні речі. Бюджет не може цим людям заплатити ці пільги, які їм дали. А хоча в цьому році, почекайте, вони мали гроші. А в минулому, наступному, вони взагалі ще не будуть. Ви чули, він сказав, ви будете слідкувати, як будуть зростати місцеві бюджети. Як місцеві? І важко повірити, щоб уряд не перераховував якісь видатки. Давайте, послухайте, є ще якась об'єктивна картина. Я вам кажу об'єктивну картину. Конкретно на Надвірнянський район, це конкретно мій округ, я мажоритарний депутат. 309 чорнобильців з різними категоріями мають отримати допомогу. Із них допомогу отримали, з них грошей було виділено 18 900 гривень на весь рік на 309 людей. Пане Олеже, у вас дайте нам завершу, тому що пан Олег каже, що можливо, ситуація інша, пане Олег. Почекайте, так от виходить, що двом-трьом людям цих грошей вистачає на ліки, всім іншим не вистачає. Що їм робити? У однієї жінки, яка прийшла, з 1900 гривень пенсія, чи чорнобильця, першої категорії, 1900. Вона каже, у мене 3200 ліків мені давала держава, щоб я могла вижити. Вона не вижила. Нема грошей, щоб вижити. Що їй робити, скажіть? А уряд цим бюджетом, і ви в тому числі, які голосували, каже, хай платять місцеві бюджети. Місцеві бюджети довідкою дадуть, що вони не отримали підтримку з державного бюджету на делеговані повноваження. Тому що це є не децентралізація. Децентралізували обов'язки, децентралізували зобов'язання це платити, але не децентралізували під ці делеговані повноваження гроші. Тому ці люди вас, тому ці люди будуть приречені, розумієте? Давайте так. Ви забули одне сказати, що в два рази збільшили суму коштів державного бюджету на лікування осіб з відповідними хворобами, і онкохворими, і діабетиками, і іншими, в тому числі, і генними хворобами. І в тому числі, і безкоштовні ліки для тих. Це перше. Другий момент. Дивно, ви кажете, як було поповнення бюджет і забрали. Скажіть, будь ласка, а звідки взяти поповнення бюджет і акциз, якщо заправки не було і горілку не торгували в населеному пункті? Їх взагалі не мали акцизу тоді. 5% цього року було, що значить не було? Послухайте. 5% надходило в райони, міський бюджет або сільський, або селищний, якщо у вас заправки. Якщо заправки в селах немає, і горілку, звідки взяти, і міг бути в них взагалі акциз? Не було взагалі. Тому питання інше стоїть, що тут треба дійсно трохи розмірно розподілити між всіма жителями села, які дійсно заправляються, але, на жаль, в них заправок на території немає. І третій момент. Основна проблема корупційна, складова, і ви це добре знаєте, саме в тих пільг і видача пільг. Пільги повинні бути скасовані, вони мають бути монетизовані. І уряд до цього йде так само, як відносно субсидії. Ви ж їх не монетизуєте, ви перекидуєте на місцеві бюджети, і люди мають вмирати, тому що вони ні пільг не отримують, ні монети, ні грошей, нічого. Що ж ви робите? Ви кажете про монетизацію вже 2 роки підряд, ви хоч зробили, що для того, щоб це було монетизовано? Перше тому. Підвищення пенсії буде також. І відповідно це проводиться якраз до монетизації. Не скачіть, будь ласка, з пільг на підвищення зарплат. Ви сказали, пільги мають бути монетизовані. І я це чую постійно, коли приходить уряд на годину звітування перед Верховною Радою. Де, скажіть, будь ласка, монетизація за останні 4 роки після Революції Гідності? Жодної монетизації немає, жодної категорії пільговиків. Натомість ви перекидуєте ці всі виплати на місцеві бюджети. У них грошей нема. І ніяких грошей вони їм не виплатять, і ніяких пільг не буде. Це буде видно під час бюджетного року, раз. Друге, що буде монетизація пільг, як саме проводиться таким чином, що відповідним категоріям збільшити відповідно пенсії. Ось це і проводиться. Та нема пенсії збільшення. Пане Юр, давайте завершимо. 10% з початку року і далі підвищення. Пане Юр, збільшили пенсії на цей рік. Давайте завершимо цю дискусію. От на завершення про бюджет, якщо от так в цілому, то насправді от непроста ситуація, тому що і траншу Міжнародного валютного фонду немає, а бюджет треба було схвалювати. З іншого боку, і приватизація не склалася в парламенті, і з так званим законом про спецконфіскацію не склалася. От в таких умовах, якби ви себе поставили на місце Гройсмана, як би ви діяли? Я би в таких умовах перестав підтримувати олігархів. В таких умовах. Я би в таких умовах сказав, що ми сьогодні працюємо на ріст економіки, я би підтримував середніх підприємців, дрібних підприємців, щоб вони ставали на ноги. В таких умовах. Я би в таких умовах припинив обманювати людей і грабувати, по суті, людей через тарифи. Знову ж таки, для якої мети? З метою оплати всяким різним олігархам, Коломойським, Пінчукам, різним іншим цих грошей. Оце з таких умовах. Тепер йдемо далі. Аналогію з Приватбанком, ви б його націоналізували? Якщо ви провести аналогію з Приватбанком, я би обов'язково його націоналізував. Але я запропонував, як політична партія Волі розробила законопроект до президентського альтернативний. І ми запропонували накласти арешт на всі активи власників і на всі активи менеджменту цього банку. Накласти арешт, почати розслідування і вияснити, чому сталося 148 мільярдів дірки в цьому банку,
стільки мільярдів було виведено, ці кошти і ці всі активи мати арештованими, і тільки через рішення суду потім їх конфіскувати і відшкодувати державі. А звісно, треба було націоналізовувати, звісно, треба було захистити кожного вкладника, який у Приватбанку мав свої гроші, це треба було зробити. Але зараз, коли Гонтарєва розказує, що ті скільки то вивели, а ці скільки то вивели, я задаю запитання, як мільярди гривень можна вивести в Україні, коли є Національний банк, коли є Держфінмоніторинг, коли є Генеральна прокуратура, коли є НАБУ, коли є така величезна кількість правоохоронних органів. Тому відповідь дуже проста. Мої колеги не підтримали цю поправку, не підтримали цей альтернативний законопроект. І я вважаю, що президент зараз мав би відправити цей законопроект, який ми проголосували, назад в Верховну Раду, з тими зауваженнями, тому що вони є слушні. Треба не приховувати ці речі, і це буде свідчити про те, що він ніякого відношення не має до цієї оборудки і до цієї всієї маніпуляції, яка відбулася з Приватбанком. Якщо з цього не буде, а це дасть можливість не накладати арешт на ці активи, то виникає риторичне запитання, чому президент не хоче це зробити? Чому? Питання. Але я хочу сказати, що 148 мільярдів – це наші з вами гроші, які ми маємо зараз. 15 мільярдів уже Національний банк дав, а інші гроші, 130 мільярдів, буде з державного бюджету витрачено. Як це вплине на курс? Як це вплине на той розвиток, про який пан Олег каже? На вікна, на двері, на дороги, на економіку. Як це вплине? Та дуже просто, погано вплине. Тому що це буде емісійні гроші, тому що треба буде звідкись їх взяти. Їх в бюджеті немає, хоча в бюджеті є рядок, що мають бути випущені облігації внутрішньої запозики Міністерством фінансів, але це ж папірці. Від них треба надрукувати гроші, їх викласти. Велике щастя, ну, я думаю... Макропоказників... Я зрозумів. Я думаю, що відповідно у вас є філія партії «Воля» і ще в Італії, бо так само зараз аналогічно... В Італії у нас ніяких філій немає. Ну, я би розумів, бо подайте там... У нас взагалі жодних філій... Італія теж націоналізувала Зарабанк. Уряд Італії. Я думаю, що схема, якщо не довіряєте нашому уряду, але він зробив аналогічну схему, як роблять в цілому світі. Це перше. Другий момент. Дохід, який буде всі мати... Всі арештовують тих, 150, хто довели до банкрутства. Там не арештували, націоналізували. Всі арештовують власників, які довели до банкрутства сказати. Банки. 250, поверх, майже 260 мільярдів активу Приватбанку. Зараз діра в 140 мільярдів. Якщо держава відповідно відновить ресурс діяльності цього банку, а його віддали за 1 гривню, це означає, що продасть в наступному держава за 260 мільярдів, тобто, що буде мати прибуток. Але мова в іншому. Стабілізація України і ситуація... Чекайте, понад мінус 148 усе... мільярдів, яка 1 гривня? Що ви мінус 148 мільярдів цей банк заростив. Ще раз скажу, віддали акціонер. Віддали власне. З мінусом 148 мільярдів, пане. А повні активи були 260, за мінус 240. Тобто... Активи – це не гроші. Вам треба гроші вкласти, але... тому що якщо я вкладник банку, я хочу свої гроші взяти, користуватися. За всю суму. Так що буде потім подивитися, де взяти 140 мільярдів? Відносно макропоказників, перше, зростання відповідно йде. Питання реальності бюджету, дохідної видаткової бюджету, його збалансованості є на фактурі. Але головне цього бюджету завдання – це гарантування обороноздатності країни. Чи зможе країна жити без траншу Міжнародного валютного фонду? На даний час, відповідно із роком, коли Україна в 2014 році мала в Нацбанку тільки 5 мільярдів валютних запасів, зараз є поверх 15. Тобто є резерв, в тому числі і для будь-яких ризиків, пов'язаних із націоналізацією, в тому числі і Приватбанку. Але суть не в тому, в траншах полягає, суть в тому, щоб проводити правильну політику щодо розвитку економіки, створення робочих місць і вливання інвестицій. І приклад тому – два підприємства на моєму окрузі. Вже побудовані за кошти уряду Японії, точніше за інвесторів Японії, завод «Бартнеце» – 2000 робочих місць. І це буде основне вливання. Пане Олег, знаєте, скільки 148 мільярдів гривень по поточному курсу? Це близько 6 мільярдів доларів. Ви говорите про те, що Національний банк має 15 мільярдів доларів. Поверх 15 мільярдів. Добре, поверх – це значить 16 або 15. Але це але ж не 100, рік буде. Зачекайте, але ж не 100. Ви хочете сказати, що цих 15 мільярдів доларів, які має Національний банк, досить для того, щоб 6 мільярдів витратити на Приватбанк, який купили за 1 гривню з мінусом 6 мільярдів доларів. Я кажу, що це буде я не 1 рік. Вас ні, ви погано з мене зрозуміли, бо я казав за приклад, що є запасний варіант. Та який запасний послухайте варіант? Сюди. Тому. Чітко сказав, цей рік тільки буде 15 мільярдів, бо випущені будуть облігації на довготривалі періоди, більше 10 років. Облігації – це не гроші, будуть, пане правильно, Олеже. Але їх за них будуть давати гроші. Хто? Хто давати ті, хто буде гроші? Ті, хто будуть виставлятися Нацбанк на торги. Це вже не ваше питання, пане це питання Нацбанку і уряду. Це питання тут можна дивитися на Приватбанк з позиції вкладників. Тут ті люди, які мають заощадження. Ті люди, які мають заощадження, вони їх мають на папері.
Тому що сьогодні, коли чому така паніка виникла? Тому що коли людина приходить взяти свої гроші, і гроші не віддають. Тому що гроші вивели, тому що грошей немає. Тому Національний банк уже 15 мільярдів грошей реальних поклав туди для того, щоб заспокоїти людей. І правильно їх треба заспокоїти. Але коли ми говоримо про 148 мільярдів дирки, це означає, що треба 148 мільярдів гривень туди закачати. А ті ваші облігації, про які ви говорите, але ви кажете, це не наше питання. Це наше питання, тому що це є під гарантії уряду. Випускаються облігації внутрішньої позики, з яку будуть віддавати наші внуки і наші всі і правнуки ці гроші державі. І хтось має цих викупити. Хто викупить? Викупить Національний банк. Звідки він це зробить? Через емісію. От я пояснюю механізм. Як це буде зробити? Це означає, послухайте, а це означає, що влада не зробила достатніх кроків для того, щоб заставити власників, які довели до такого стану, і заблокувати їхні активи шляхом арешту, щоб вони потім могли це відшкодувати. Це робиться, це великі різниці. Але це не негайно робиться. Я вам запропонував закон це зробити. Закон. Ви не хотіли це підтримати. Вже такий закон давно ми прийняли відносно відповідальності власників банку. Відповідно своїм майном. Який не працює. Давайте завершимо. Будуть працювати. За Михайлівським вже працюють. Пояснюю, чому не працює. Пане Юрію, давайте дві секунди буду. Я не нагнітаю. Чому не працює? Тому що на комітеті банківської діяльності всі члени комітету визнали, що ця норма закону не працює. Тому, власне, і був запропонований як альтернативний в цій ситуації це зробити. Тому що це безпрецедентний випадок, коли 148 мільярдів гривень треба компенсувати за рахунок всіх платників податків. Давайте поговоримо ще про інші важливі теми, от, наприклад, про Вищу раду правосуддя. Так? Схвалений закон. Наскільки, на вашу думку, це є продовженням судової реформи, як вона може вплинути? Тому що всі кажуть, що боремося з корупцією, боремося, звертаємося до суду. Суд, як кінцева інстанція, має приймати об'єктивне, чесне рішення. Цього не відбувається на практиці. От Вища рада правосуддя, наскільки от, це як є елементом того, що ну, ми вже на якійсь фінальній стадії от, судової реформи? Слухайте, Вища рада правосуддя – це є Вища рада правосуддя. Це є вершина, взагалі, якщо сказати, інституційна вершина, яка повинна давати оцінку будь-якому судді, який вчинив, можливо, чи вчинить в майбутньому якісь правопорушення чи порушення закону. Тому закон про Вищу раду правосуддя є надважливий. Його треба було ухвалювати давним-давно. Його ухвалили під шумок кілька днів назад. І ухвалили з величезним порушенням регламенту і взагалі в дуже неправильний спосіб. Я за те, щоб Вища рада правосуддя була створена в такий спосіб, щоб ніякої дискусії навколо того, що там було правильно, що там було неправильно, не було взагалі. Це взагалі закон, який мав прийматися по повній процедурі. Щоб неважливо, скільки там поправок. Там було 1026 поправок. Неважливо, скільки там поправок. Важливо, що це така інституція, від якої буде залежати вся судова система. І від того, наскільки її зважено побудували, збалансували, врахували всі речі, не допустили ніякої корупційної складової там всередині, від цього буде залежати ефективність цієї інституції. Як це зробили в залі? Зробили повністю за сценарієм Януковича. Парадоксально наступне, що коли це все ми попередньо, ми ухвалювали інший закон, де я боровся за кожну правку по освіті, по охороні здоров'я, по підприємцям, і там було 300 поправок. І коли це все завершилось, ми між собою з колегами, які біля мене поруч, я їм пояснював, що Янукович отак не робив. Янукович робив по-інакшому. Гірше. Він робив ад-хок і одним разом приймав такі закони, які мають по 300, по 500, по 1000 поправок. І ми були страшно здивовані, коли рівно через 5-10 хвилин, коли, до речі, президент приїхав в парламент, десь там, мабуть, порадився з Парубієм, пояснив йому, що треба робити. Мабуть, я не знаю цього точно, але я просто бачу це співпадіння по часу. Приходить пан Парубій, ми бачимо той самий сценарій, як робив Янукович, процедура так званого ад-хок, яка не може бути застосована в даному випадку до другого читання, і голосується одним махом цей ключовий фундаментальний закон, який має взагалі врегулювати питання Вищої ради правосуддя. Ну, по суті, є питання до цього закону? По суті. По суті, 1026 поправок, яких ніхто не чув, аргументи яких ніхто не чув в залі. Тому, по суті, ясно, що є маса поправок, якщо 1026 поправок дали народні депутати. Зрозуміло, пане тому почекайте, тому я завершую. Тому для того, щоб ми мали цю інституцію правильною, я вважаю, в такий ганебний, підкреслюю, ганебний спосіб ухвалювати це не можна було. При тому, що я щиро за те і хочу, щоб ми мали хороше правосуддя, хорошу судову систему. Але, на превеликий жаль, мої колеги також з закритими очима голосують за, сліпо. А потім, що будемо мати, будуть казати, ну, от таке так сталося, ми цього не знали. Пане Юрію, а коли попереднє скликання бюджет за 17 секунд голосувався, за 30 секунд? Чекайте, а це що, добре було? Ні, це не добре. Так ми хочемо так працювати, чи ми хочемо в кінці побудувати нормальну систему? Я би хотів трохи спростувати, коли мова йде перетворення роботи Верховної Ради в популізм, знаєте, або піар.
виходити, представляти партії, язвіти і так далі. Такі гарні, такі пухнасті. І коли мова йде голосування по повних процедурах, а взяти так депутати, які є, скільки не є, скільки вони можуть бути, зведеться до того, що взагалі законів не будемо приймати. Особливо, коли стосується перегляду поверти щодо поправок. Але ви по одному зробили неточність. Коли було говорити про тисячу чимось поправку, це не означає, що вони всі не були враховані. Більша частина з них і була врахована, але і вони були прийняті, тому що професійно ці законодавство розглядалося на комітетах і не один місяць, і рік. А хтось хоче своє щось на це засвітитися. Якщо комітет відповідно правоохоронної діяльності чи судовий, який відповідно вивчав це належне питання і врахував, що ці поправки не належать з точки зору професійності, крім того, інші спеціалісти справи, то вважаю, що поступили правильно, тому що цей закон конче необхідний і треба було його прийняти. Якби почалися вивчати з поправками, переносили лише на другі і на треті дні, і бюджет взагалі би не прийняли, до чого би хтось це і говорить, то вийшло так, щоб ми ні з бюджетом, ні з цим законом не війшли в Новий рік. А цей закон про вище правосуддя – це є основа судової системи. І дійсно, ви правильно сказали, що цей закон дійсно дає можливість притягати до відповідальності нерадивих суддів. Ви навіть не знаєте, що не дає можливість, тому що ви навіть його не уникли, тому що ви ж проголосували сліпо. Послухайте, я знаю і став, по-другий момент, там дуже гарно створені відповідно комісії, які дають можливість переглядати діяльність суду не тільки з точки зору професійної, а й з точки зору відносно того, як він його моральні сторони. В тому числі і відносно заповнення декларацій доброчесності. Оце саме основа, бо на місцях люди краще знають, не тут в Києві, а на місцях, який суддя, яке володіє майно, і відповідно представляється відкрита декларація. І підстава тої неналежно заповненої декларації, чи умисне вино, вже є підставою для того, щоб суддю відповідно подати матеріали на нього, Вищу раду правосуддя для того, щоб відповідно притягнути його до дисциплінарної відповідальності або позбавити звання судді. Таким чином, знаєте, ми знаходимося між двома такими от антиюстичними речами. І прийняти закон, але кожен хоче і говорити, і чи попіаритися. Питання, яким чином і як скоро ми до цього можемо дійти. Я хочу, щоб дві хвилини глядачі знали. Знаєте, як голосували депутати за це? Партія регіонів ОПОБОК в повному складі. В повному складі це голосувало, в повному причому. От, це так до слова кажу. Але за бюджет не голосували. Та неважливо за бюджет. Я їм кажу, що за всі бюджетні закони вони голосували разом з партією регіонів. Вони домовилися, як це все буде робитись. Вони це поділили між собою. Вони це зробили кулуарно. І не можна виправдовувати потребу прийняття важливого закону ганебним, незаконним, антиконституційним способом його ухвалення. Не пане Юрію, я не можу сказати, що це неправильно робити. Тому я можу вас Конституцію передбачено, що все має відповідати відповідно до закону про регламент, відповідно до регламенту Верховної Ради. А регламентом чітко передбачено, що ви не можете процедуру ад-хок застосовувати до другого читання, коли у вас є маса поправок, і є зауваження депутатів, які хотіли відстояти кожну свою поправку. А це було в залі. Тому я можу привітати вас разом із партією «Батьківщину», яка разом із регіоналами або по блокам не голосувала за бюджет. Тобто, дійсно, ви співпрацюєте з регіоналами. Дякую вам. Я голосував. Батьківщина і ОПОБЛОК. Я не знаю, хто там з ким співпрацює, які ви партії любите чи не любите. Чому? Мене це не цікаво. Ви дуже цікаво спостерігаєте порівняння на інших. Ви подивіться, як ви голосували за бюджет разом з РИГами. Мене цікавить позиція політичної партії «Волі», яку я в парламенті відстоюю, і те, щоб всі процедури були відповідно до Конституції і закону. І я вам ще раз говорю, якщо ви вважаєте, що ви можете порушувати Конституцію і закони України, тому що є така доцільність, то ви створюєте дуже погані прецеденти. Так робив Янукович. І це дуже погано. Але ви це робите разом з ними. І саме це ви робите разом з ними. Ви робите і голосуєте разом з ними саме за таким сценарієм. Пане Юрій, що ми зараз робимо? Я вважаю, це дуже небезпечно, тому що це руйнує парламентаризм. І це руйнує можливість тоді публічно і правильно. Реформу парламенту, чому так, не голосувати? Так, я готовий голосувати за реформу парламенту, але в такий спосіб, щоб ми мажоритарникам і позафракційним взагалі не давали слова. Я за те, щоб змінити виборчу систему. Давайте зробимо зміну виборчої системи. Виборів зараз, я розумію, що не передбачається. Тим більше зараз це треба робити, а не на носі виборів. От ми зараз повинні зробити реформування країни, реформування правоохоронної системи, реформування судової системи. Ми повинні піднімати економіку. Ми це робимо, не дивлячись на деякі популістичні гасла. І головне, що ми робимо, це захищаємо Україну. Якщо ви хочете захищати, пане Юрій, не популізму треба займатися. Трохи в АТО і пішли позахищали. Ми захищаємо і голосуємо за всі закони по обороні, за всі закони, які стосуються
стосується підтримки наших хлопців. Але ми проти того, щоб ви захищали олігархів. І проти того, щоб ви будували і разом з регіоналами підтримували і зберігали їх систему. От ми проти цього. Оце з регіоналами і не голосували за бюджет тому. Пане Леже, дякую вам. На здоров'я. Пане Юрій, дякую вам, ми вас почули. Юрій Дерев'янко і Олег Барна, народні депутати, були гостями програми «Парламент», яка була останньою в цьому році. Побачимося вже наступному році. На все добре, до побачення вам. Бажаємо.